Відомі бренди з 95% знижкою. Для порятунку недоношених немовлят «Біжа благодійності», «Добродій» та 7 дніпровських магазинів одягу організували акційний розпродаж. Відбудеться він 25 вересня на площі Троїцькій у внутрішньому дворі «Конкорд» банку. Початок о 14-й. Триватиме захід до 8-ї вечора. У 6-й у рамках благодійності пройде показ нової колекції зимових речей від знаної дизайнерки, учасниці Ukrainian Fashion Week Наталії Музиченко. Вхідний квиток на розпродаж – 100 гривень. Кожен такий внесок, а також 50% від заробленої за одяг суми, підуть на закупівлю обладнання, життєзабезпечення для недоношеної малечі. Передусім, це діти, що народилися із вагою менше за 1,5 кілограма. Таких у центрі матері і дитини цього року сотня. Официально государство выделяет в день на содержание такого ребенка, находящегося в реанимации, 250 гривен. Ну, за 250 гривен сейчас едва ли со скидками можно купить пачку памперсов. Нужны такие супер тонкие катетеры, которые бы не травмировали ни его вены, которые проникали бы максимально близко к сердечку, доносившие вот эти вот антибиотики и внутривенное питание. Так вот, стоимость одного этого только катетера – 1400 гривен. Гроші збиратимуть не лише на 100 таких катетерів. Багато батьківських коштів іде на внутрішньовенне годування малят. До того ж, центр матері та дитини імені Руднєва потребує спеціального устаткування для вчасного лікарського реагування. Это датчики, с помощью которых мы отслеживаем уровень кислорода в крови в ребенка. Эта информация обновляется каждые 5 секунд. И это очень важно в интенсивной терапии. Мы своим мероприятием в первую очередь хотим привлечь просто внимание к этой проблеме. А во-вторых, мы опять попросили все магазины к нам присоединиться, опять выставить одежду от Ив Сен Лорана, от Коко Шанель, от Дольче Габбана.